Привіт, мене звати Віталій і я агроном-експерт компанії Макош. Сьогодні ми поговоримо про підживлення плодово-ягідних культур. Як відомо, інтенсивні сади та ягідники характеризуються високою врожайністю, що в свою чергу призводить до підвищених потреб у мінеральному живленні як макро, так мезо і мікроелементами. Бонусом до нашого відео буде приклад дробного внесення азоту у насадженнях яблуні та груші. Фосфор та калій являються малорухливими елементами в ґрунті, тому їх краще вносити в осінній період для того, щоб вони за допомогою опадів дощу та снігу проникли глибше в ґрунт у зону засвоєння кореневої системи. Оптимальним було б внесення мінеральних добрив у пристовбурну смугу з подальшим зароблянням їх у ґрунт. Але, на жаль, не всі садівники мають таку можливість. А ідеальним варіантом була б фертигація. Але про це ми поговоримо пізніше в наступних наших випусках. Азотні ж добрива, навпаки, краще вносити навесні, щоб уникнути непродуктивних втрат азоту. Дуже важливою для мінерального живлення плодово-ягідних культур є реакція ґрунтового розчину. Оптимальним значенням pH для більшості плодово-ягідних культур є pH від 5,5 до 7, в залежності від культури. Це слід враховувати ще на етапі планування та закладання насаджень і проводити своєчасну хімічну меліорацію ґрунту. До речі, у компанії Макош є чудовий добромеліорант Wondersoil pH Up, вапняк гранульований. Для отримання стабільних врожаїв високої якості варто не забувати про внесення мікроелементів не лише по листу, а й в ґрунт. Ми говоримо, зокрема, про такі мікроелементи, як бор та цинк. Для визначення точних норм внесення добрив варто провести хімічний аналіз ґрунту. Це дозволить вам визначити, яких саме добрив і якій кількості потребують ваші рослини. Цей метод передбачає внесення азоту неодноразово, а рівними частинами протягом вегетації. Наприклад, щоб отримати урожай яблуні в розмірі 40 тонн з гектара, нам потрібно внести орієнтовно 100 кг азоту у діючій речовині. Це ми можемо зробити у три прийоми. Перше внесення – на початку вегетації, друге внесення – на початку цвітіння і третє внесення – після черневого падання завязі. Це допоможе запобігти втратам азоту та покращить якість отриманої продукції. Якщо у вас виникнуть запитання, пишіть про це у коментарях під відео, і ми дамо на них відповідь. А також побажання, на яку тему ви б хотіли побачити наступний випуск «Агроном 24/7». Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Завжди ваш «Агроном 24/7».